На сцені налаштовується оркестр. Виходить маестро. Звучить Брамс. Дирегент Назарій Яцків на сцену виходить вперше після повномасштабного вторгнення. Чоловік з диригентською паличкою вже 18 років та з 24 лютого 22-го вишуканий фрак змінив на військовий піксель. Згадує, як зустрів початок Великої війни. Я прокинувся пораніше, для того, щоб перелистати, повторити партитури. Тому що у нас з філармонією мав бути концерт. Спочатку відкрив партитуру, потім думаю, ну зайду, що там пишуть, і це ж написали, що війна. На фронт чоловік подався добровольцем, не маючи військового досвіду і не тримаючи в житті зброю, не роздумуючи, пішов боронити рідну землю. На нас напали, треба йти захищати себе, рідних. Назарій став до лав 128-ї бригади ТРО «Дніпра», воював на Донеччині, брав участь у Харківському прориві, вели бої з побратимами за Луганщину. Там, у Сватівському районі, в березні 23-го військовий отримав поранення. У руку потрапив уламок. Зробили операцію, там пластина стоїть, склали кістку. Трошки мені було незвично, що рука не зовсім функціонує, бо я все-таки диригент. Є якась певна, може, скованість в якихось роторних цих рухах. Вам не чути, вона там трошки потріскує. Диригентами зразу не стають. Володіти своїми руками, володіти мануальною технікою. Не обов'язково, називаємо це, махати постійно. Не обов'язково напружуватися, навіть протипоказано напружуватись, зажиматися, тому що це на чисто фізіологічному рівні оркестранти відчувають, і вони тоді зажимаються самі. Тобто диригент силу, та яка там закладена в музиці, там форте, фортісімо, він повинен показувати всім своїм єством, але без зажатості. Після поранення військовослужбовець перевівся до 59-ї бригади. Він разом з іншими митцями виступає для військових. Яка музика під час війни? А потім вже там після перших концертів там на фронті, ну я зрозумів, що це також потрібно. Можливо, щоб дати їм зрозуміти, що ти не весь на війні, що є те, що тебе тримає. Востаннє, згадує маестро, грав у Сєвєродонецьку за декілька днів до початку Великої війни. Це був концерт Луганської філармонії, яка через 5 днів змушена була виїжджати, хто чим міг, хто як міг, хтось і не зміг одразу, хто залишився там під бомбардуванням. Ну, відчувалося в повітрі, війна відчувалася. Диригент Назарій Яцків зараз мріє чи не найбільше. Пошвидше повернутися до професії, але через перемогу. Після перемоги що найперше зробити? Пошию собі новий фрак. Не в пікселі. Ольга Вучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».